придбала спасіння душі. Отже, сьогодні ми святкуємо свято Благовіщення. Це перше свято перед нашим великим святом, яке називається Пасха. І люди, багато хто святкують і навіть не згадують, що Пасха – це є Ісус Христос, який прийшов на цю землю для того, щоб віддати своє життя. У нього така місія була – віддати своє життя за викуплення всього світу від гріхів. І він це зробив до кінця. Ніхто із людей не зміг би такого зробити. Нам, у нас немає ось такого палкого бажання, щоб урятувати весь світ від загибелі. Але Ісус Христос, він це зробив. Він до кінця пройшов цей земний шлях, і він віддав своє життя для того, щоб його вбили, і це була плата за гріх усього людства. Отже, Пасха, чим вона є, а чим не є? І чому? Пасха не є запеченим кроликом, індиком чи поросям, солодким і здобним хлібцем та крашеними яйцями. Це не Пасха. Це все запозичено в язичних релігіях, які поклонялися видуманим людьми божками. Хоча зараз придумано багато легенд, щоб виправдати ці речі, Бог ніколи і нікому не говорив це робити. Навпаки, він суворо заборонив поклоніння будь-кому і будь-чому, крім нього, а також самим придумувати будь-які релігійні обряди. В день святкування Пасхи люди освячують продукти харчування, ніби вони згрішили. Але згрішили не продукти харчування, освячувати потрібно людину. Але Бог говорить, що не продукти є грішними, але люди є грішними і потребують освячення. Продукти не порушували Божі заповіді. Це зробили люди. І не продукти, а люди через свої гріхи заслуговують на Боже покарання. Це й стало причиною Пасхи. Бог, щоб освятити грішне людство, післав свого Сина на землю, який взяв на себе покарання за гріхи кожної людини і помер за це на хресті. Ось, що написано в святих писаннях. То Ісус, щоб освятити людей кров'ю своєю, постраждав за воротами. Саме Христос і є Пасхою. Апостол Павло каже, бо Пасха наша – Христос, заколотий за нас. Великодня корзинка ще ніколи і нікому не допомогла врятувати життя. Це просто спроба обманути самого себе і свою совість, надіючись задобрити Бога гарними релігійними обрядами. Єдине, що може врятувати людину від гніву і суду Божого – це щире покаяння перед Богом та віра в Ісуса Христа. Слово «Пасха» означає пройти повз або обминути. Тільки тому, що Христос взяв на себе наше покарання, воно може пройти повз нас, обминути нас. Але не тому, що ми святкуємо Пасху, а тому, що визнаємо наші гріхи, просимо у Бога пробачення і віримо в Ісуса Христа, як в свого Господа і Спасителя. Це і є ціль і суть Пасхи. На жаль, більшість людей, відкинувши суть Пасхи, забавляються марними обрядами, які не тільки не догоджають Богу, але й гнівлять Його. Крім того, святкуючи це свято, люди напиваються, об'їдаються, потім деякі блудять, інші сваряться та б'ються, і як результат ще більше занурюються в гріхи. Тому ми бачимо, що святкуючи релігійні свята, ніхто не стає святішим, а навпаки, люди стають ще грішнішими та злішими. Богові не потрібне таке святкування. Він хоче, щоб ми залишили ці огидні йому речі і підкорили йому своє життя. Йому це і є, тому це і є справжня віра. Бо без покори немає справжньої віри. Віра тільки на словах і в обрядах є фальшивою вірою. Тому потрібно терміново перевірити себе, чи не є віра моя фальшивою, чи є вона такою, як вимагає цього Бог. Бо коли ми повстанемо на суд Божий, то вже буде неможливо щось змінити. Всі люди є грішними, і всі заслуговують Боже покарання в вічних муках пекла. Але завдяки Божій любові Господь дає нам шанс уникнути такої долі.